І в уряді вже знають, як вирішити проблему двох платіжок за газ. Голова Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пояснив, що ціни на газ та його транспортування все-таки будуть розділені. Однак їх об'єднають в одну платіжку. За словами чиновника, це сприятиме конкуренції між постачальниками, яких в Україні десятки. Коли ми кажемо про одну платіжку, ми кажемо, щоб зробити знову одну платіжку, ми кажемо просто про зручність для споживача. Ми також зараз спілкуємося з компаніями, із транспортними, із бутовими компаніями, і дійшли згоду для того, щоб для зручності споживачів вони отримали ці дві платіжки на одному аркушу. Фактично це буде означати одна платіжка. Да? Тому кажуть, коли кажуть одна платіжка, ну да, одна. Ми звикли вже отримувати на одному аркуші декілька складових. Так, і зараз ми це зробимо для зустрічі, для зручності.